Це село Кам'янське Васильівського району після приходу російських так званих визволителів. Зруйновані будинки, вибиті вікна, понівечені автівки. Саме сюди напередодні Великодня, 23 квітня, влучили снаряди російських окупантів. Упало сюди, ось сюди, ось попаде цей будинок. Ось осколки, його головка, ось осколок. И он разлетелся, осколки разлетелись, вот сюда, вот смотрите, разбили стекла, там мы уже целлофанами забили, вот здесь листы железные, они пробиты осколками. Пробило коровник, чуть корову не убило тоже, у меня корова здесь, скот. Селяни розповідають, що у великодні свята сподівалися на тишу. Мы надеялись, что в честь свята зупиниться вот эта вот перестрелка, хоть на этот святой день люди отдохнут и придут к Богу, поразмыслить о своих поступках. Но этого не произошло, все как обычно, были обстрелы. Упало штук 5 снарядов туда, горели дома на том берегу, и сейчас может дым идет, но шел дым утром до сих пор. И пламя такое большое было, что было... Видно, що десь на крильці. Через активні бойові дії мирні жителі почали виїжджати із села. Адже кажуть, пережити таке не кожному під силу. На цій стороні дуже багато виїхало людей. Ми також деяких вивозили, і родичі наші теж повиїжджали. Тому що в таких умовах довго витримати не можна. І якщо ще дорослі витримують, то дітям це складно. Дитяча психіка не витримує постійного навантаження обстрілів. Війна в селі вже продовжується 2 місяці, тому тут всім тяжко. Декілька днів назад загинули люди, які садили город. За фактом порушення законів та звичаїв війни Нацполіція в області відкрила кримінальне провадження. Новини на Суспільному, Запоріжжя.